Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Будемо щось готувати дітям, зі школи прийдуть. Треба щось смачне зробити, їсти. Так. Ложка. Дві. Три ложки майонезу. Ложку гірчиці. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Поширити моє відео, написати коментар при можливості. Якщо є питання, задати. Чорний перець смелений. Ну і в кого є можливість, не забудьте поширити відео у других соцмережах. Так. Ось так. Зараз сметану всуну. Це в нас сметана. Збирана, не сепарірована. От ще з ложку. Це, мабуть, буде замало. Так, ще сіль нам треба. Будемо пекти в духовці смакоту. Зараз. Поки світло є, треба спекти, зготувати. Діти прийдуть зі школи, щоб було тепленьке і смачненьке. Так. Ось так. Яка в нас буде? Соус чи як для маринування. О, забула. Ну, не багатько. Трошки. Соус звичайний, соєвий. Ось так, зараз я вимішу і покажу. Помиті, почищені. Складаємо в рукав для запікання. Ось так. Ну, зараз помащу всі, покажу далі. Так, це в нас рис помитий. Викидаємо сюди цю всю помадку, чи соус, чи як, хто як хоче. Це вже як кому подобається назвати. Додаємо трошки моркви. Ну, хто не хоче, може не додавати. Трошки молока, десь так, з кружку. Невелику. Бо ще м'ясо дасть юшку, дуже багато юшки теж не треба. Так, сховаємо. Я показую, як я готую. А кому не подобається, готуйте, як вам подобається. Рецептів безліч. Це моя домашня приправа.
Тут є і перець, і все остальне. Так. Ось так. Відставляємо. Беремо одного помідора, ось такого. Не хоче, так може не робити. Ось так. Такими кубиками ріжемо помідора і додаємо сюди в той рис. Хочете дрібнішим кубиком, хочете більшим, як вам подобається. Ось так. І зараз будемо скидати все в рукав до м'яса. Воно має вид. Бачите, як виглядає? Таке кольоровеньке. Ну, ще можна сюди додати капусту, якщо є в кого, то як і брокколі, чак, вона така зелена-зелена, так як на цвітну похожа, вроді брокколі. Сюди можна додати, можна не додавати, це вже як хто хоче. Так. Зсипала сюди до м'яса. Тепер беремо цей дротик і скручуємо. Тісненько, тісненько. Ось так. В духовку при температурі 200 градусів пектися до готовності. Це, наприклад, десь годину часу. Воно повинно спектися, бо курячі гумілки раз-два печуться, воно це купляні, це не домашні. Ну, а цього м'яса нам хватить для нас. Так що каша теж раз-два спечеться. Зараз зроблю ще дві дирочки зубочисткою, щоб пара могла виходити, щоб не лопло часом. Ой! При надуванні, як буде пектися, щоб не лопла, скажіть мені, рукав для запікання. Ось і все. О, відкрила я своє м'ясо, дивіться. Така тут у нас смакота, дітки прийшли зі школи. Дай мені лопаточку, Іване, щоб я взяла рис. Рис дуже гарний, розсипчастий вийшов. Це при тому, що це не рис, а рисова крупа. Бачите, яка красота у нас вийшла. А ну, хто так теж рис готує, як я, на молоці. Так, ще одна ножка має бути тобі. Іване. О, тримай, то тобі. Так, а то нам буде з Наталією. Ось, дивіться, яка красота у нас. Видно, не видно? Ну, парує, не видно все щось, нічого. Ось так. Так, то буде Наталі. М'ясо смачне. Та певні. Та певні. Та я думаю. А там тільки ножка? А що ти ще хотіла? Ні, думаю, що там ти курочку вирубала. Ні, це... Курячі гомілочки куплені. Все. Хватить. Треба зарубати курочку дорого. Курочка, яйко несе золоте. Можна півника тільки рубати.
Ось, ну, це буде вже мені. А, рисмач. Ароматний. Знаєте, що я забула вкинути сюди? Не скажу. Лаврове листя забула вкинути. На столі полежало. Так, де це мені ще одна ножка? Ох, карами. Посмакуємо. Поїмо і попробуємо. Так, хто схоче добавки, скаже, ребята. Ось така у нас вийшла красота. Ну що, посмакуємо? Кому там не подобається, як я смакую, в мене не дивиться. М'яско, м'яско. Ну. І добре посолила. І добре спекла. Годину і 10 хвилин пеклося. Його, може, можна було б і хоче дістати. Але я чекала, коли малі зі школи прийдуть. Ось так. Щоб було свіженьке, гаряченьке. Ось так. Так що, хто так ще не готував, попробуйте. Рис дуже смачний виходить з молоком, якщо так тушити його. Сочний. Якщо у вас рису було ось таких дві кружки, не, наприклад, кажу, то з розрахунком того, що у вас з м'яса піде юшка, я даю тільки кружку з половиною. Ну, я знаю, що вони теж дають юшку. То десь так з кружку або кружку з половиною молока даю. Ну, це вже дивіться, як вам смакує і скільки ви м'яса будете брати. Тут же все в залежності береться, як його додати. І скільки ви помідорів будете додавати, чи ви ще сюди будете капусту додавати, чи не будете, тут же вам рішати. Дуже смачно. Помідори тут додають смаку. Так що готуйте, смакуйте. Всім до зустрічі. А ми пообідаємо. І підемо на двір до роботи. Ось так. Всім миру, здоров'я. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. І будемо дружити всі разом далі. Гарного дня, мирного неба, скорішої нам перемоги.